Колись ти вештався глибинами свободи, як вільний птах океанічних вод, без задумів, провин і каяття. Ніщо не тримало тебе, не стримувало, не обмежувало. Це як у дитинстві, коли ні над чим не задумуєшся, а просто живеш зі своїми прекрасними наївними мріями, своїми дитячими, безтурботним, щасливим життям. Такий легкий і безтурботний, день за днем. День за днем час, пролітаючи, ув'язнює тебе в рамки обов'язків. Тепер ти невільник, ти в'язень своїх потреб і вимог. Ти важчаєш разом зі своєю зрілістю, і вона заганяє тебе у клітку. Ти дорослий, але не вільний, як колись. Ти далі дивишся у небо, але все ж не літаєш. Тільки плазуєш, ув'язаний і обважений турботами побуту. Залишаються тільки думки про те, щоб не стриматись на плаву, щоб не піти на дно, не втонути. Хоча ззовні ти ще молодий і майже не змінився, такий ніби легкий та все ж не здатен до польоту. А зашморг все тугіший, і ярмо все важче, і ти важчий, ти втратив свою легкість. Останній погляд вгору, ти більше не піднімешся, ти йдеш на дно разом з якорями, яких ти нахапався за життя.